Вітаю! Продовжуємо на 12-му спілкуватися про здорове харчування і те, як воно впливає на наше самопочуття. Сьогодні про те, як за допомогою зміни нашого раціону можемо краще спати вночі і, відповідно, мати більше енергії вранці. Про це мені розповість дієтолог-нутриціолог Анна Ковальчук. Вітаю вас у студії! Вітаю! Перше питання. Чи справді те, що ми наїдаємося на ніч, може в результаті впливати на неякісний наш сон вночі? Так, особливо, якщо ми беремо пізню вечерю, це тобто ми повечеряли, вечеря має бути за 3-4 години до сну. Це самий оптимальний час, щоб організм встиг засвоїти їжу, яку ми спожили. Оскільки він найкраще буде відновлюватися, це з 10 по 4 годину. І якщо ми беремо до уваги пізню вечерю, то вона буде погано впливати саме на гормони, які відповідають за відчуття голоду та насиченості. І на ранок в нас гарантовано буде втома, апатія, безсилля, можуть бути головні болі. Також може бути такий здуття кишківника бути, навіть деякого викликати закрепи. Тому не рекомендовано, це навіть дуже шкідливо вечеряти саме в пізню пору. А чи правильно я розумію, що і сон сам буде такий неміцний? Тобто ми можемо десь прокидатися, може бути щось таке? Організм буде витрачати більше просто спожитих енергії, щоб перетравити ту їжу, яку ми спожили на пізню вечерю. І буде, відповідно, витрачати менше сили для відновлення. Гаразд. Тоді інше питання. Як може якась їжа здорова навпаки покращити сон, якщо ми її споживаємо не надто пізно? Чи це можливо? Якщо на рахунок їжі, це краще, щоб в нас була вечеря. Це, мабуть, нежирні сорти м'яса, птиці, наприклад, такі як курка, кролик. Також може бути це риба на пару і овочі на пару. Тобто старатися щось їсти більш таки не прожарене, а таку легку їжу, яка буде збагачена білком та частково жирами. А чи може бути навпаки зворотній ефект? Тобто тут ми говоримо про те, аби поїсти раніше і відповідно нескладною їжею. А чи може бути така, яка навпаки буде швидше викликати сонливість і навпаки швидше дозволить нам заснути? Якщо це ми говоримо в першій половині дня, коли в нас рівень гормонів дещо інших активний, більше йде, це може бути фастфуд, він буде стимулювати триптофан в головному мозку, і коли ми поїмо цю їжу, у нас буде таке відчуття якби сонливості та втоми. Бо це зазвичай йдуть швидкі вуглеводи, і вони дуже швидко засвоюються організмом, відповідно, користі від них мало, але організм витрачає багато енергії, щоб це все перетравити в собі. Тому це якби буде сприяти такій сонливості. Також ми беремо до уваги алкоголь. Якщо ми споживаємо алкоголь в невеликій кількості, він буде подразнювати нервову систему, і ми будемо здаватися такими активнішими і енергійними. І якщо дозування буде збільшення, то результат буде навпаки. Нам буде хотітися більше зразу спати. І про кількість безпосередньо цієї їжі, навіть якщо ми її, знову ж таки, їмо заздалегідь і їмо правильно, те, що там овочі на пару, якесь легке м'ясо без прожарки, якщо її все ж таки багато, чи це, знову ж таки, негативно вплине подальшому на сон? Якщо, дивіться, ви ведете, наприклад, активний спосіб життя, у вас є фізична активність і вона велика, то їсти великі кількості – це нормально, аби це входило в денну вашу норму по білках, жирах, вуглеводах. Це, тобто, можна визначити все індивідуально. Чи можна щось таке їсти протягом дня, а-ля вітамінізоване, для того, щоб все ж таки сон був спокійніший? Я так розумію, що швидше за все це пов'язано дещо із нервовою системою. Так, будь-яке порушення сну, воно відіграє першочергово це на психоемоційному порушенні. І якщо дійсно ми не можемо погано заснути, в нас буває там високий кортизол. Але це якби нормалізується все з часом. Тобто це потрібно поступово нормалізувати раціон, змінювати харчові звички. Гаразд, тоді яким він мав би бути протягом дня, якщо не говорити ось лише за вечір, що ми вже детально з вами обговорили? Це менше шкідливої їжі, особливо фастфуд, газові напої, ті, які будуть подразнювати стінки шлунку і мають рафіновані жири, тобто вони будуть більш такими шкідливими для організму. Потрібно збалансувати так, щоб були білки, жири, вуглеводи і обов'язково клітковина. Тоді нам і менше буде відчуватися, ну, хотітиметься солодкого, шкідливої їжі, але це знову ж таки, це не зразу, це, ну, в перспективі.
З який час це може бути ось цей ефект? Бо люди зазвичай можуть попробувати так збалансувати своє харчування там умовно на 1-2-3 дні, але не побачити ефект і відповідно, на жаль, відмовитися від цієї ідеї. Це має тривати впродовж 2 тижнів, навіть більше. За 2 тижні ми, в принципі, зможемо потихеньку змінювати свої харчові звички і для того, щоб вийти на нормальний раціон. Людям, які цього ніколи не робили, це дуже складно. Тому рекомендовано навіть вести такий щоденник харчовий і прописувати протягом хоча б тижня повністю все, що з'їджено. По цьому буде легше зорієнтуватися, що більше знаходиться в дефіциті, а чого менше. І якщо говорити безпосередньо про біологічно активні добавки або ж вітаміни, які тут варто пропити, аби знову ж таки відчути ефект поліпшення сну? Бо зазвичай люди п'ють щось на кшталт заспокійливого, і це нібито так має там покращити сон. На заспокійливе воно більш впливає, мабуть, на роботу нервової системи, ніж для покращення сну. Можна вживати препарати на рослинній основі. Валер'яна з мелісою, лаванда з пасифлорою, магній, але у формі цитрати, гліцинат. Він буде краще заспокоювати. Там, якщо ми говоримо про вітаміни групи Б, вони теж корисні для нервової системи, тоді їх краще вживати в ранішній період, бо вони дають активність організму. Тобто мелатонін можна добавку вживати, але там дозування підбирається індивідуально. Рекомендовано там розпочати від 3 мікрограм. І як це зрозуміти, яке дозування обрати? Адже багато хто купує, ось приходить в магазин вітаміни і якби так на око, так би мовити. Дозування найкраще починати з 3 мікрограм, тобто такого маленького. І вже далі дивитися по організму, бо все ж таки довгий прийом мелатоніну, він буде знижувати вироблення природнього гормону. І пізніше вже, коли ми його перестанемо пити, може бути такий збій циркадних ритмів і нам буде важче засинати. Якщо говорити про ось ці рослини, так ми називали, так, що які можуть впливати на сон, чому краще їх споживати вже в таблетованій умовно формі, ніж там, наприклад, заварити чайок? Чаї, зазвичай, вони мають таку довшу дію на організм. Тобто, для того, щоб вони почали добре працювати, потрібно 2-3 місяці, і це значно довше. Якщо ми беремо БАДи, які знаходяться саме на рослинній основі, вони почнуть працювати значно швидше. Там містяться рослинні екстракти, і вони в такій кількості, які будуть краще і швидше діяти. Я дякую вам за те, що відповіли на питання, і сподіваюся, що глядачі зможуть скористатися цією інформацією, і якщо є в когось порушення сну, то завдяки біологічно активним добавкам, вітамінам, вони зможуть це покращити і, відповідно, спати здорово, багато і міцно. Дякую і вам, глядачі, що залишалися з нами. Якщо маєте ще додаткові запитання, обов'язково пишіть нам у коментарях, і ми на них відповімо. І до зустрічі! Бережіть себе і будьте щасливі! Магазин «Вітаміни» з Німеччини «Санкт Бернхард» у Луцьку, вулиця Винниченка, 45. Або на сайті vitaminsgroup.com.ua.